ласку ранок, ганок і шезлонг. Лоза манить, ти голову втрачаєш, саме повітря створює шолом. В очах твоїх розкішних зависай, як грун тиша. Мерехтить печаль окремих тіней, імпозантно. У солах ліній їх високий зміст, їх Данте. На ласку ранок, млосна широта, в світильниках потиху гаснуть зорі, пірнає в рющі хмарка молода, прекрасна догорі. Лоза, мов пальмами манить обіймами, і так рахманно, що міцно пійманий стеблом, стаєш оманним.